Вівторок, 19:20, час Медняною і Волиню. В студії для вас працює журналіст Олена Чернуха. Тож радо вітаю усіх, хто разом з нами цієї пори. Уже два тижні в Україні, як інформує офіційний сайт Головного територіального управління юстиції в області, діє другий пакет законів в рамках ініціативи «Чужих дітей не буває», ухвалений на початку липня цього року Верховною Радою України, якою була необхідність прийняття додаткових законодавчих ініціатив, яке покарання передбачено для неплатників аліментів, які важелі впливу щодо виплати батьками боргів матимуть державні виконавці, також чи можливо буде проконтролювати використання аліментів за призначенням. Про аліментів та боржників говоримо сьогодні ввечері у темі дня, тож не перемикайте, аби дізнатися головне з перших уст. Мої співрозмовники сьогодні – це Олег Тимченко, начальник Головного територіального управління юстиції в області. Вітаю вас. Доброго вечора. А також Лілія Радчук, заступник начальника першого відділу Державної виконавчої служби міста Луцька. Вітаю вас. Доброго вечора. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі, тож запрошуємо вас приєднуватись до нашої розмови і ставити запитання, якщо є нашим гостям по темі дня. Набирайте нас стаціонарно або мобільного телефонів за номером, який ви зараз бачите на екрані. 0332-77-02-42. Також залишайте власні коментарі на офіційній сторінці ПАТ-НСТУ телеканал «Нова Волиня» у Фейсбуці або ж телефонуйте нам на Skype, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Онлайн ми також і на офіційному сайті телеканалу у мережі Інтернет. Пане Олеже, перше питання до вас. Власне, чому був ухвалений другий пакет законів в рамках ініціативи «Чужих дітей не буває»? Адже чим це було замовлено? Адже з початку дії першого законопроекту номер 7277 про посилення відповідальності злісних неплатників аліментів минуло лише 7 місяців. Перший пакет законів «Чужих дітей не буває» довів свою надзвичайну ефективність в плані стягнення аліментів. Серед його новацій, які набрали чинності 6 лютого, була заборона виїзду боржнику за кордон, заборона користуватися зброєю, полювати, користуватися транспортними засобами. Була передбачена такий новий вид відповідальності, як суспільно-корисні роботи. Ці всі заходи наскільки ефективно спрацювали, що на цьому Мін'юст вирішив не зупинятися, було опрацьовано, обговорено наступні можливості застосування до боржників більш жорсткіших санкцій для того, щоб ще ефективнішим стало стягнення аліментів. Саме в Волинській області можна назвати такі значні випадки стягнення аліментів на користь діточок. Це Турійським відділом Державної виконавчої служби – 137 тисяч. Першого, тобто це одноразово? Це одноразово, коли державний виконавець чи стягнув, чи боржник, коли він ці санкції передбачив, що до нього буде застосовані, і він сплачував. Оці суми можна називати, от в місті Луцьку це 103 тисячі, 76 тисяч, Нововолинськ 85 тисяч, 82 тисячі, Ратнівський район 73 тисячі, 76 тисяч, Ківерцівський район 69 тисяч, Любомський район 68 тисяч. І ця статистика вражаюча, це такі величезні кошти, які отримали наші діточки. Скажіть, будь ласка, взагалом, скільки випадків примусового тягнення аліментів зареєстровано на Волині з початку року, з початку дії першого пакету законів? Загалом 10 800 виконавчих проваджень, де боржниками це виконавче провадження про стягнення аліментів. Частина з цих боржників аліменти добровільно сплачує, частина з цих боржників працює, де йдуть відрахування заробітної плати, пенсії чи стипендії, ну і частина цих злісних осіб, які ухиляються від сплати аліментів і до яких застосовуються ці заходи примусового стягнення. Пані Лілія, наскільки з 6 лютого, чи збільшилася, власне, і наскільки саме кількість виконавчих проваджень, і чи важко практично реалізовувати закон у дії? Дякую за запитання. Будь-які нововведення в законодавстві, зокрема, нововведення, які стосуються, про які, власне, зараз йде мова, потребують щоденної копіткої роботи і високопрофесійної роботи державних виконавців, як в місті Луцьку, так і на території нашої батьківщини. Багато було стягнень, збільшилися їх, власне, з початку року, як почав діяти перший ще пакет законів? Фактично стягнутих сум ви маєте на увазі, так? Так, багато. Зокрема, першим відділом
було проведено одноразові стягнення найбільше 103 тисячі і по кілька десятків тисяч одноразових платежів, адже закон має якісно виражений вплив, я би сказала, на свідомість батьків, оскільки закон передбачає суттєві обмеження там у праві користування майном, у праві пересування боржників, зокрема і за межі України. Таким чином боржники, недобросовісні батьки, здійснюють активно проплати на користь власних дітей і суттєві проплати. Тому буквально в перші місяці дії нового закону в місті Луцьку, зокрема, першим відділом були активні на декілька десятків тисяч гривень стягнення безпосередньо на користь діток. А загалом, які важливі впливи мають державні виконавці щодо роботи і стягнення примусового саме з батьків боргів за несплату аліментів? Ну, зокрема, другий пакет законів із хештегом «Чужих дітей не буває» суттєво надав більш ширших, так би мовити, повноважень і можливості, навіть так, я би сказала, державному виконавцю провести стягнення аліментів із недобросовісних батьків. Зокрема, чи не найважливішим, я би відмітила таким чинником, є скорочення строків, зокрема, з моменту, який боржник рахується вже, власне, так би мовити, злісним неборжником. Зокрема, після відкриття виконавчого провадження, з моменту відкриття, у період після 3 місяців боржник уже перебуває в спеціальному реєстрі боржників, і до боржника застосовуються такі кардинальні примусові заходи, зокрема, як опис майна і арешт його майна, а також сторонам виконавчого провадження, зокрема, стягувачем, державний виконавець надсилає роз'яснення, що стягувач вправі звернутися до правоохоронних органів із заявою, повідомленням про притягнення недобросовісного батька, ну або матері, хто в даному випадку не виконує рішення суду, до правоохоронних органів, щоб притягнути до кримінальної відповідальності. Тобто, сума несплати впродовж 3 місяців вже вважається боргом і цей батько або мати потрапляє у реєстр боржників, так? Ці всі санкції першого пакету законів застосовувалися до боржників, які мали заборгованість понад 6 місяців, варто відзначити. А на сьогоднішній день другий пакет закону «Чужих дітей не буває» дав можливість ці всі санкції застосовувати до боржників, які мають заборгованість понад 4 місяці. А якщо дитина інвалід чи важкохвора, то якщо є заборгованість понад 3 місяці, то ці всі новели першого пакету законів будуть застосовуватися до таких осіб. А наразі яка на Волині сума стягнень і куди пішли ці кошти? На сьогоднішній день державними виконавцями Волинської області стягнуто 53 мільйони гривень аліментів. І тут варто підкреслити те, що більша половина цієї суми стягнута завдяки введенням новацій законами «Чужих дітей не буває». Це величезні кошти, і загалом, якщо брати статистику минулого року, то сума була набагато менша, а на сьогоднішній день майже 30 мільйонів гривень – це ті кошти, які стягнуті завдяки новелам «Чужих дітей не буває». Куди вони пішли? Це особові рахунки спеціально відкриваються, так? Куди перераховуються ці гроші? Зазвичай судові рішення, кошти стягуються з боржника на користь стягувача. Стягувачем у виконавчому провадженні є особа – це батько чи матір. Вони стягуються на користь батька чи матері. Волинь займає 2 місце в Україні зі стягнення аліментів, повідомляють в Головному територіальному управлінні юстиції в області і додають, це результат дії першого пакету законів «Чужих дітей не буває». Тому продовжуємо, колега з бюро новин Оксана Євпак. На цих кадрах Інна Романюк зустрічає свого 12-річного сина Артема після уроків. Колишній чоловік не платив аліменти на Артема впродовж 4 років. Жінка розповідає, державні виконавці увесь цей період не могли змусити чоловіка заплатити. Боржник часто змінював місце реєстрації, його розшукували. Направлялися йому листи про те, що є заборгованість і потрібно її погашувати, але ніяких дій від боржника нічого не було, його це не лякало, просто не лякало.
Зі вступом у дію з лютого цього року нового закону чоловік Інни, каже жінка, повернув борг за 4 роки. Це понад 28 тисяч гривень. Для нього, напевно, більш важливіший цей момент, що не мав права користуватися автомобільним транспортом, право обмежилося його і виїзд за кордон. І як це його загнало в кут, і він як-то змушений був погасити всі ці заборгованості свої. Із 29 серпня у дію вступив другий пакет закону «Чужих дітей не буває». Новий закон передбачає кримінальну відповідальність. В чому вона полягає? Спочатку буде адмінвідповідальність, буде залучення до суспільно-корисних робіт. В разі ухилення від виконання суспільно-корисних робіт, спочатку буде застосовуватися адмінарешт у вигляді 10 діб. Якщо особа надалі буде злісно ухилятися від виконання суспільно-корисних робіт, вона може бути притягнута до кримінальної відповідальності на строк до позбавлення волі 2 роки. У місцях позбавлення волі неплатники аліментів працюватимуть. Аліменти вираховуватимуть з їхніх заробітків. Це тема дня. На «Я і Волинь» ми працюємо у прямому ефірі. Нагадую нашим глядачам, телефон прямого ефіру 770242. Сьогодні разом з нашими гостями ми обговорюємо, які нововведення очікують неплатників аліментів після вступлення в дію другого пакету законів в рамках ініціативи Мін'юсту «Чужих дітей не буває». Отож, санкції, які передбачені для неплатників аліментів після ухвалення другого пакету. Розкажіть, будь ласка, коротко, які з них основні? Ще маленький коментар до того, що ми почули про кримінальну відповідальність. Загалом кримінальним кодексом передбачена і кримінальна відповідальність за злісне ухилення від сплати аліментів. Не лише за ухилення. Тобто батькам, які не платять аліментів, загрожують, можуть тюремне ув'язнення. Так, дійсно. Є така ще кримінальна відповідальність. Інші новації, які серед основні? Новацій другого пакету законів «Чужих дітей не буває» така цікава система введення штрафних санкцій. Якщо боржник не сплачує аліменти більше року, то йому буде нараховано додатково 20%. Якщо боржник не платить аліменти більше 2 років, йому буде додатково нараховано 30% штрафних санкцій. Якщо боржник не платить аліменти 3 і більше років, його борг збільшуватиметься на 50%. Уже саме сьогодні маємо цікаве стягнення аліментів, цікаве стягнення штрафу завдяки дії другого пакету. У Рожищенському районі боржником було сплачено 39 тисяч гривень аліментів і 19 тисяч гривень оцих штрафних санкцій. На вашу думку, чому саме такі покарання ухвалені в рамках другого закону? Які з них змусять, можливо, батьків більш відповідально ставитись до своїх обов'язків? Ну, на мою думку, найбільш радикальна новація у даному законі – це притягнення, можливість відбування покарання на строк до 2 років. Це найбільш важливий, такий потужний важіль для боржників. А що стосовно штрафів, то це якісно нове нововведення, адже наявність сплаченого штрафу, вона передбачає також додаткові кошти для дитини. І відповідно дитина на ці кошти може оздоровитись, полікуватися. І, власне, для розвитку та виховання діток. Це які ще новації основні? Пані Ліля говорила напередодні сюжету про те, що може бути опис майна і арешт майна. Угу. Ще які інші дії передбачені? До боржників за аліментами передбачено автоматизований арешт коштів в банківських установах. Якщо банки будуть користуватися публічним реєстром боржників, при відкритті, закритті рахунків буде перевірятися інформація з цього реєстру, чи не занесена ця особа до... Тобто обмеження права вже в повному обсязі. А якщо буде відкритий рахунок, то відповідно буде інформуватись державний виконавець і, можливо, за рахунок тих коштів, які перебуватимуть на рахунку, стягнути цю заборгованість. А якщо людина працює на державній службі і не платить за борги за аліменти, що тоді? Це також одні з новел другого пакету. Мова йде про те, що якщо це чиновник, державний службовець і є заборгованість понад 12 місяців, то ця особа буде звільнятися з даної посади. Також, щоб стати державним службовцем, увійти до складу кабінету міністрів, прокурором, стати державним службовцем інших категорій, потрібно буде брати у довідку про те, що у претендента цієї особи відсутня заборгованість за аліментами і її немає, вона не складає понад 6 місяців. Скажіть, будь ласка, чи до всіх боржників, власне, буде застосовуватися такі ці новації в рамках другого пакету закону? Так, до всіх боржників, які тривалий термін не сплачують аліменти безпосередньо.
Скільки загалом є боржників з несплати аліментів в реєстрі області станом на сьогодні? Це ж повертаємося до першого пакету законів «Чужих дітей не буває», де була така цікава також новація. Дошка, так звана дошка ганьби, публічний реєстр боржників – це ті особи, які мають заборгованість понад 3 місяці. В Україні таких осіб нараховується сьогодні в реєстрі в районі 190 тисяч. Ця цифра кожного дня змінюється, хтось сплачує аліменти. На Волині це 4100 боржників. Також цифра кожного дня може змінюватися, хтось сплачує аліменти, хтось не сплачує, додається до цього реєстру. Чи має доступ переглянути, власне, це реєстр боржників будь-які бажаючі, не лише ті, хто, власне, з ними контактують в рамках дії закону? Так, доступ до реєстру боржників є відкритий абсолютно для будь-якого громадянина України. Він є у вільному відкритому доступі. Можна, це теж такого свого роду виховний момент? Так, суттєвий виховний момент. І ще б хотілося додати, що на практиці роботи державного виконавця я б відмітила дуже позитивний і якісно позитивне нововведення, що полягає у неможливості боржником у перереєстрації свого майна, рухомого чи нерухомого. Адже, наприклад, коли боржник звертається до територіальних сервісних органів з метою перереєстрації автомобіля, то співробітник територіального сервісного центру здійснює, так би мовити, моніторинг даного боржника, якщо громадянин перебуває уже в згаданому нами реєстрі боржників, він повідомляє негайно, не пізніше наступного дня, безпосередньо Державну виконавчу службу про те, що громадянин має майно, і яке це власне майно, і заборону відповідно такому громадянину здійснює перереєстрацію рухомого транспортного засобу, відповідно, і нотаріуси здійснюють моніторинг по реєстрам повний. І повідомляє державного виконавця про бажання боржником вчинити ту чи іншу нотаріальну дію. Відповідно, така дія буде неможлива для боржника у разі невирішення своїх боргових зобов'язань, зокрема й по аліментах. До речі, про це маємо коментар телефоном Олени Новосад, начальника відділу з питань нотаріату Головного територіального управління юстиції в області, зокрема, з моменту дії другого пакету законів. За її словами, особи, які мають борг за несплату аліментів, не зможуть переоформити своє нерухоме майно і транспортні засоби, поки борг не буде погашений, будь-які реєстраційні дії призупинені. Далі коментар. Нотаріус, відповідно до закону про нотаріат, зобов'язаний під час чинення нотаріальних дій обов'язково використовувати відомості єдиних та державних реєстрів шляхом безпосереднього доступу до них. Тобто вся наявна інформація в будь-яких єдиних та державних реєстрах, що функціонують у системі Міністерства юстиції, відповідно, нотаріуси зобов'язані це перевіряти. З'явилась нова підстава для відмови вчинення нотаріальної дії, і вона також звучить, що якщо особа, що звернулася за проханням про вчинення нотаріальної дії щодо відчуження належного їй майна, внесена до єдиного реєстру боржників. Норма щодо використання реєстрів боржників діє, в принципі, вже давно, так як законом про державну реєстрацію ще раніше був підпункт підстава для відмови випадку, якщо заявник внесений до реєстру боржників, то це була підстава для відмови реєстрації. Тому нотаріуси вже бачили, що особа, яка бажає відчужити майно, внесена до єдиного реєстру боржників, якби це було в рекомендаційному порядку, вже нотаріуси просили, щоб відповідно боржники гасили свої борги. Це тема дня у прямому ефірі. Говоримо про нововведення, які очікують неплатників аліментів після ухвалення в дію, власне, після того, як вступили в дію другий пакет законів в рамках ініціативи «Чужих дітей не буває». Маємо запитання від глядача. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий день. Переписує на дитину?
Дякую вам за запитання. Глядач запитував про те, якщо переписує після розлучення все нерухоме своє майно на дитину, яка ситуація тоді з виплатою аліментів? Ми ж сьогодні говоримо про вже такий вкрай останні заходи примусового виконання, але є можливості для добровільного врегулювання питання сплати аліментів, виховання дитини між батьком і матір'ю. В такому випадку це все можна оформити нотаріально, в тому числі шляхом цим, про який зараз йшла мова. Коли йде мова про переоформлення, дарунок від батька чи матері дитині, і то це все можна оформити нотаріально, і це все можна врахувати при стягненні чи при сплаті аліментів на майбутнє. А загалом дія закону поширюється тільки чи на чоловіків, чи є жінки, які заборгували аліменти своїм дітям? З 10 800 виконавчих проваджень на Волині, 340 виконавчих проваджень, де боржниками є жінки. Невелика цифра, але є така категорія, і до цих всіх осіб, до цих всіх жінок всі ці моменти, про ті, які ми обговорюємо, також застосовуються. А скільки загалом оголошено в розшук боржників на Волині? Одним із заходів примусового виконання є розшук боржника, якщо його немає за місцем проживання, державний виконавець його розшукує, виходить за місцем проживання, за адресою, зазначеною судом рішенням. Таких осіб в області оголошено в розшук 141 особа, 141 боржник. А загалом як, власне, стягнути аліменти з особи, яка проживає або працює за кордоном? Україною укладено низку міжнародних правових договорів. Якщо особа-боржник за аліментами працює чи проживає за кордоном, то в такому випадку громадянам необхідно звернутися до головного територіального управління юстиції у Волинській області. Це саме наша компетенція. Фахівці юстиції у Волині нададуть вам вичерпну, кваліфіковану відповідь на поставлені питання і підготовлять пакет документів для можливості стягнення аліментів з боржника за кордоном. Наскільки і чому зросла мінімальна сума аліментів в рамках дії другого пакету закону? Однією з новацій дійсно є збільшення мінімальної суми. На сьогоднішній день мова йде про рекомендаційний розмір аліментів. Якщо враховується матеріальний стан платника аліментів, враховуються різні інші обставини, то на сьогодні цей рекомендований розмір аліментів є розмір прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. А загалом правило гарантованої сплати аліментів – це не менше 50%. Раніше було це 30% від прожиткового мінімуму. Тобто саме таку суму має сплачувати щомісяця той батько, наприклад, чи може платити більшу суму, ніж визначено судом і законом? Мова йде про 50%, не менше 50% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Це до 6 років – 1559 гривень прожитковий мінімум на сьогодні. Для дітей від 6 до 18 років – це 1944 гривень. Тобто ініціативи батьків? Це з них 50%, не менше 50%. Але це ми говоримо про таке загальне правило, де гарантовано будуть стягуватися аліменти в таких розмірах. Але є ще можливість стягувати у конкретних випадках аліменти в розмірі саме в сьомому розмірі прожиткового мінімуму. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, чи можливо проконтролювати використання аліментів за призначенням і, власне, у який спосіб, чи передбачив законодавець, що матір і батько має звітувати про те, куди потратив кошти? Так, законодавець передбачив такий момент. Дуже часто між батьками виникає недовіра і виникає, власне, питання, а куди ж дійсно, чи йдуть ці кошти на дитину? Так от, законодавець передбачив можливість для платника аліментів звернутися із заявою до відповідного органу опіки та піклування, аби передбачено не частіше, як один раз на 3 місяці, орган опіки і піклування здійснив так звані інспекційні виїзди за місцем проживання мами з дитиною, або тата з дитиною, і, власне, здійснив перевірку доцільності використання, власне, коштів і чи використовуються вони на дитину. Ну і, звісно, повторюсь, що батьки, знову ж таки, можуть і в добровільному між собою
якимось чином зустрічатися, домовлятися, без залучення державних органів, контролювати, власне, що потрібно для їхніх дітей, як дитина має відпочити, лікуватися, тобто і в добровільний спосіб намагатися все ж таки вирішувати от такі актуальні питання. Як змінилися норми виїзду при наявності боргу зі сплати аліментів, чи пропускають таких громадян за кордон? Про це телефоном інформує Оксана Петрів, прес-секретар Луцького прикордонного загону. Громадяни України, які слідують через державний кордон на виїзд з України, заносяться у відповідну базу даних пропущених осіб. У разі спрацювання бази даних стосовно громадянина, відносно якого є доручення уповноважених державних органів, представники Державної прикордонної служби здійснюють непропуск такої особи із винесенням відповідної постанови про непропуск. Громадянам роз'яснюється причина непропуску. Відповідно, видається на руки документ, який підтверджує цю причину непропуску. Таким чином, громадянин ознайомлений з тими причинами, він повертається на територію України. В решті випадку громадяни пропускаються встановленим порядком за наявними дійсними документами для перетину державного кордону. Пані Лілі, скажіть, будь ласка, як швидко людина може зникнути власне з реєстру боржників після того, як вона погасила борг? Так, за наявності документально підтвердженої сплати заборгованості по аліментам, буквально в часі в декілька секунд можна зникнути із реєстру боржників. Державний виконавець знімає відповідну галочку в АСВП і відповідно боржник не знаходиться у такому реєстрі боржників. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, куди можна у випадку консультації звертатися? За роз'ясненнями, що стосується другого пакету дії законів. І за роз'ясненнями, і з якимись зверненнями, пропозиціями, скаргами можна звертатися до мене особисто, до заступників по напрямку державної заступника по напрямку Державної виконавчої служби. Юстиція в Волині знаходиться за адресою Володимирська 1, телефон приймальний головного територіального управління юстиції 78 47 90, і я б ще відзначив би мобільний телефон 066 289-90-45. Це телефони, за якими і поконсультуємо, і будемо розглядати, якщо якісь є зауваження до нашої роботи. Ну і, звісно, є моя сторінка і сторінка юстиції Волині у мережі Фейсбук, туди теж можливо громадянам звертатися. Дякую вам за те, що знайшли час, можливо, завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, у прямому ефірі на телеканалі «UA Волинь» була передача «Тема дня». Сьогодні у цій студії разом з моїми гостями ми говорили про ті покарання, які передбачені для боржників з несплати аліментів у рамках другого пакету дії законів в рамках ініціативи «Чужих дітей не буває». У студії для вас сьогодні працювала журналіст Олена Чернуха. До зустрічі завтра у цій же порі. На все добре.